Привіт, друзі! Всіх вітаю на нашому каналі. Трактор DTZ-5244 HPX, 480 мотогодин напрацювання. Появився один нюанс. Нюанс, а точніше, некоректна робота оцього рычага навіски, бачите, полягає в тому, що він не фіксується в крайніх положеннях, тобто центральне. Фіксуюче положення в нього є, він сюди автоматично становиться, а от на підйом, бачите, якщо його так надавити і пустити, він вертається обратно ж таки в центральне. І так само на опускання. От я його тримаю, відпускаю, він сам вертається туди. Якщо притримати і отак чуть-чуть відпустити, він стоїть. І так само отак на підйом. Притримаєш, він стоїть. Але ж опять-таки, десь трактор шатне, гойдне, десь щось стукне, він легенько повертається. Знову ж таки, оце центральне положення. Можна, звичайно, так і далі працювати, притримуючи цей рычаг, якось там приловчитись і так далі. Але для мене це незручно, і я хочу розібрати оцей центральний, так сказати, штатний гідророзподільник. Ну і вам покажу, в чому там виявилась проблема. Можливо, у когось таке було. Чому так виходить, друзі? Дуже багато піднімань і опускань, в моєму випадку, навіски. От уявіть собі огород шириною 100 метрів. Плуг захват пів метра, тобто мені треба нарізати 200 разів пройти на ці 100 метрів. Відповідно, 200 разів ви опускаєте, 200 разів піднімаєте, 400 разів на одному городі оця навіска працює. І я думаю, що цей фіксуючий якийсь там шарик, якийсь механізм, можливо там якось воно по-іншому зроблено, десь щось підносилося. Зараз ми з вами це все діло розберемо і подивимося, як це можна відремонтувати, щоб воно фіксувалось нормально. Поїхали! Продемонструємо, як працює ця моя ручна блокіровка. От бачите, тут у мене рычажок такий. Хто не бачив, я зробив замість ножної ручну. Тут переробив цю систему, але можна все поставити назад і заводське, то що було під п'ятку. Але мені рукою набагато зручніше. А ну давай, крути колесо. От бачите, крутиться. Я включаю. Оп. Бачите наскільки? Все, заблокувалося. І назад він сам відходить. Зняли колесо крило. І дивіться, тепер тут як відкривається доступ, який хороший. Це все додаткова гідравліка. Бачите, як тут вона в мене установлена. Два рычажки такі отак працюють. Все сухо, ніде нічого не тече, а за нею, ось бачите, тут гідравліка на навіску. Коротше, я думав, що вся проблема ось у цій кришці, думав, тут якийсь фіксатор стоїть, але немає тут нічого. Тут простий вал і за таким, бачите, кулачком. Так, злив масла. Можна не цей штуцер відкручувати, або вірніше бажано, отам краще той резиновий патрубок зняти. Я просто забувся. Тут відкрутив. Тут стоїть таке резинове кільце, дуже тоненьке, дивіться, її не загубіть, не порвіть. Відкрутив я, значить, тут оцей болт, який тримає сам штуцер додаткової гідравліки, а потім потрібно відкрутити оці болти і, я думаю, зараз цей розподільник зніметься. Ага, це пробка. Це пробка. Значить, оцю центральну нам не потрібно трогати. Так, зняв я розподільник. Бачите, це ця частина, що я спочатку зняв, значить воно було так. Оп. І перекручується. Отак він стоїть. Тут рычаг навіски. Так, знизу тут вхід для масла. Стоять тут такі уплотнительні кільця. І на тракторі, відповідно, вхід і вихід. Ось, два отвори. Кріпиться сам розподільник на 3 болтах.
Так, ось така система з другого боку, бачите? Тут звичайна кришка, а тут йде оце вже цей золотник. Ось він ходить. Так, пам'ятаєте, що це звичайна пробка. Тепер ще тут є зверху. 1 і 2. Відкручуємо оці 2 болти. Викрутив я цю пробку. І там є от така металічна. Бачите, як шайбочка, підкладка. А під нею є така пружинка. Ну і під пружинкою такий от шарик. Так він виглядає. Зараз відкрутимо ще оцю пробку. Я думаю, це перепускний клапан. Ось він так виглядає. Бачите, тут така тарілочка, пружинка, ну і сам клапан. Він там упирається, там такий отвір, вам не видно, але я вам так розкажу, що просто отвір, який він запирає. В самій цій пробці запорного клапана всередині випали такі регулювальні шайби. Тобто ними регулюється сам підпор пружини. І тим самим збільшується або зменшується аварійний тиск масла. Тобто, коли в гідравлічній системі тиск перевищує допустимі значення, наприклад, коли ви підняли плуг і тримаєте рычажок в піднятому положенні, от тоді спрацьовує цей клапан, щоб ніде нічого не порвало, не розірвало. Витяг я цей плунжер. Плотно він там ходить, бачите, нема ніяких ні колець уплотнительних, нема нічого. Просто такий плунжер. Дивіться, яка якість виготовлення. Гідравліка мене тримала, тобто якщо плуг я піднімаю, то він висить собі, можна сказати, до самого утра і він не опускається. Так, ну і от корпус розподільника, бачите, всередині також. Гільза там така шліфована. Отут стоїть ця пружина з 2 шайбами і її можна було навіть не розшплінтовувати. Тобто я думаю, що на цю сторону він би вийшов. Бачите, цей фіксатор. До речі, отут такий є шарик, який крутиться. От всередині, я не знаю, вам видно, от я його зараз кручу, по принципу шарикової ручки. Зносу тут на фіксуючих місцях я не бачу, я бачу тільки сліди напрацювання, що воно працювало. От, тобто нічого тут ремонтувати не потрібно. На деяких розпредільниках, правда, трошки не такої системи, бачив, що у хлопців ламає оцей пальчик. Я думаю, ламає цей пальчик через те, що немає оцих обмежувачів оцього рычага навіски. Тут я зробив так, що рычаг упирається, а якщо їх нема, то в процесі роботи не завжди ти контролюєш. Рукою, коли включаєш, можливо, аж далі його там закинуть. І виходить, що опирається ця нагрузка на цей пальчик, і ви то в одну сторону його, тоді в другу сторону там. І він ось в цьому місці ламається. Так, значить, шток я вже вставив, входить він дуже плотно. Підгонка, звичайно, на висоті в таких конструкціях. Одну прокладку я благополучно, бачите, поламав. Ну, вона не зовсім поламалася, але так загнулась. Тому зробив нову. Є у мене такий набор висічок від 3 мм до 19 мм. Отак вони виглядають. Ними можна зробити любу прокладку, любої складності, конфігурації і так далі. Так, ну і тепер давайте зробимо тест, для чого ми його взагалі це все діло розібрали. Значить, поставив я цей рычажок гідравліки. От, сам розпредільник отак зажав тиски і зараз будемо його регулювати. Без фіксатора, ось дивіться, фіксатор, бачите, знятий, шарик з пружинкою. Без фіксатора він ходить дуже легко. Пружина його повертає в середнє положення і не фіксується. Значить, по заводу регулювання було піджимом пружини і ще такі 2 прокладочки. Загальна товщина цих прокладок 1,2 мм. І так збираємо. Спочатку шарик, потім оцей тримач шарика під пружинкою і саму пружинку. Так, ну і зробив я отаку шайбочку товщиною 2 мм. Якщо її буде забагато, то я зможу відрегулювати, викидаючи по одній штуці оці заводські. Значить, нічого це не допомагає, якщо я ставлю всі шайби, тобто пружина наскільки зжимається, що вже впираються в витки і не переключається рычажок. Якщо я знімаю ось заводські шайби, 2, і ставлю свою одну, ту що на 2 мм,
то воно фактично як було, так і є. Бачите, рычаг відходить назад. Тобто я зараз розберу і попробую замінити оту центральну пружину, яка повертає цей рычаг посередині. Поставлю якусь більш м'якшу. Так, стоїть там отака, руками її. Я не можу вжати, бачите, до кінця. А знайшов я отаку, більш м'яку. Вона раза, може, в 3 навіть м'якша. Зараз спробуємо поставити, що воно вийде. Заходить вона сюди, дивіться, як просто ідеально. Зараз дивіться, ця пробка вона викручена. Значить, пружина наскільки м'яка, що вона його майже не повертає. Але відчутно, що по центру він стає. Тепер закручуємо пробку фіксатора. І тепер дивіться, що відбувається. Бачите як? Тобто, оце я цього добивався, щоб я включив і він стояв на місці. Ну і центральне положення він також легенько стає. Зараз все соберу, поставлю на трактор, залью масло і протестуємо, що воно покаже. Так, ну що, все поставили назад. Центральне фіксуюче положення, плаваюче, підйом, плаваюче, підйом, центральне. Так, піднімаю. Опускаю. Так, ну що, гідравліка працює більш коректно, так як мені хотілося. Фіксується в 3 положеннях, ніде нічого не вибиває. Звичайно, будемо дивитися, як воно в роботі. Механізм того гідророзподільника зовсім простий, нічого там складного нема. В принципі, на цьому все. Ставте ваші пальці, пишіть ваші коментарі, хто що думає по цьому поводу. Ну, як завжди, мирного неба вам. Всім пока.